Хочу представити вам новий освітній проєкт, який має на меті формацію християнських лідерів для суспільної сфери. З 1 листопада стартує Християнська відкрита академія, перший курс, який називається «Християнин у суспільній сфері». Проєкт реалізується в партнерстві з Острозькою академією, на території якої я зараз знаходжусь, і з американським університетом Spring Arbor University. Навчання у відкритій академії відбуватиметься в змішаній онлайн-офлайн формі. Це будуть вебінари, відеолекції, вивчення книг, а також семінари, які будуть відбуватись по суботах в різних регіонах України на різні теми. Програма «Мінімум» – це прослухати 3 відеолекції в тиждень, прочитати 1 книгу в місяць і взяти участь в 3 виїзних семінарах протягом всієї програми. По кожному матеріалу необхідно здати тест. Особливою перевагою відкритої академії є першокласний рівень викладацького складу. Серед 30 викладачів є найкращі апологети і християнські мислителі світу, автори десятків бестселерів, як професор Оксфордського університету Джон Ленокс, соціальний критик і автор пару десятків бестселерів Оз Гіннес, один з кращих консервативних соціальних теологів сучасності Вейн Груден, авторка ряду популярних книг про сексуальну революцію Габріеля Кубі та багато інших видатних викладачів із Заходу. Українське крило викладачів Християнської відкритої академії також складається з професіоналів та досвідчених лекторів. Серед них є Андрій Баумейстер, найвідоміший на сьогодні публічний філософ, YouTube-канал якого зібрав понад 6 мільйонів переглядів. Мирослав Маринович, колишній в'язень комуністичних таборів, проректор Українського католицького університету. Ігор Пасічник, доктор психологічних наук, який відновив історичний навчальний заклад Національний університет Острозька академія і є його ректором. Участь в програмі не змінить вашого звичного графіку. Вона гнучка і розроблена для дуже зайнятих людей. Проте вона дасть вам солідний каркас гуманітарних знань, необхідний для ефективної діяльності в публічній сфері, основи християнського світогляду, можливість отримати менторинг від дуже досвідчених християнських лідерів чи викладачів, знайомство з іншими служителями, які розділяють ваші зацікавлення, чи у них схоже життєве кредо чи місія, а також навики менеджменту для реалізації суспільно спрямованих проєктів. Програма призначена для пасторів і церковних служителів. Вона допоможе їм стати більш ефективними пастирами для інтелігенції і суспільно активних людей, тобто для авангарду нації. Вона призначена для самих суспільно активних людей, тобто людей, які працюють в сфері адміністрації, освіти, бізнесу, політики. Вона допоможе їм краще свідчити про Євангеліє, про християнську істину на своєму робочому місці. Вона також призначена для пасіонарної молоді, яка може знайти своє покликання саме в суспільній сфері. Після завершення 7-місячного курсу студенти отримають сертифікат від Острозької академії і Spring Arbor University. Кінцева мета проєкту – допомогти християнським спільнотам у створенні мереж, які систематично реалізують проєкти християнського впливу на суспільство. Якщо вас зацікавила програма і ви хочете взяти в неї участь, будь ласка, зареєструйтесь на сайті, або, якщо у вас виникли запитання, зателефонуйте нам за телефоном чи напишіть на наш емейл.